Історія світлофорів у Хмельницькому розпочинається з початку ХХ століття. Тоді їх встановили лише на головних вулицях. Тепер вони сучасні і їх у місті більше тисячі. З цих загальних світлофорів у нас налічується 1027 штук. З них 277 є світлодіодними. Вони є економніші в 5-6 разів. Сигнал подають набагато яскравіше, ніж ламповий. А починалося все у Хмельницькому з трьох світлофорів ручного керування. З історії хмельницьких світлофорів є інформація, що перші світлофори у Хмельницькому з'явилися у 1930-х роках. І один з перших світлофорів був встановлений саме тут, на перехресті вулиць Кам'янецької та Купріна. Він вже 26 років слідкує за роботою хмельницьких світлофорів. Пам'ятає, як працювали ще ті перші історичні світлофори. Пам'ятаю, дуже добре пам'ятаю. Працювали вони дуже погано. Треба було, щоб там знаходилась людина в будці, яка вмикала, вимикала. Сучасні світлофори працюють на спеціальному програмуванні. У ньому можна задавати періодичність та час роботи. У кожного світлофора є місце, яким він думає. Це є наш мозок світлофорного об'єкта, який керує світлофорами. Це є найновіші моделі контролерів, які працюють справно та нема на них ніяких нарікань. У середньому світлофори працюють з 5 ранку до 22 ночі. Вночі зазвичай відпочивають і лише мигають жовтим кольором. Та є й такі, які працюють цілодобово. Це таємниця, але я вам по секрету розкажу. У Хмельницькому є насправді диспетчерська, є місце, в якій є пульт, з якого можна керувати абсолютно усіма світлофорами у місті. Це режимний об'єкт, все серйозно, все під охороною, тому розказати, де він знаходиться, я не можу, але пульт сам ми вам покажемо. Пішла. Якщо ви вже почали уявляти собі якийсь надзвичайний велетенський пульт, то краще зупиніть фантазію. Просто дивіться. Ось вона. Це загадкова апаратура, якою керують світлофорами на відстані. Диспетчерський пульт, який з місця може переключати сигнали в місті на світлофорах. Всього в нас світлофорних об'єктів знаходиться 93 штуки в місті. З них 34 керуються з цього пульту управління. Такі пульти є не в кожному навіть обласному центрі. Виглядає це просто, але від цих маленьких пристроїв залежить величина заторів на вулицях міста. Ми з пульта можемо задати тривалість часу червоного світла, зеленого світла, так само для пішоходів, час переходу на світлофорних об'єктах. А звідси можна перемикати кольори на світлофорі? Так, да, можна переключати з червоного на зелений і все працює. Кожне місто – це окрема світлофорна історія. У Хмельницькому досі працюють перші автоматичні світлофори. Один з найстаріших в місті знаходиться біля скверу Франка та музичного училища. Цей світлофорний об'єкт побудований у 1976 році, самий старіший в нашому місті і працює до сьогоднішнього дня. Частково було замінено світлофори пішохідні для покращення видимості пішоходам, а транспортні ще з 1976 року стоять. У найближчому майбутньому світлофори будуть працювати на сонячних батареях, кажуть фахівці. Наука не стоїть на місці. Не стійте і ви. Розвивайтеся, і хай на життєвому шляху вам світить лише зелене світло.